який напрямок в роботі представили зараз у цій виставці, це надзвичайно незвичним для нас всіх. Чому? Тому що це духовна сторона. Духовна сторона, як ви бачите край, як ви бачите все те, що Бог создав, створив. І настільки красиво, що коли ми дивимося, дійсно, ви не зря назвали Веселка у своїй роботі багато у художній школі. У ваших картинах присутня та радість, та веселка, Божа благодать, яка сповіщає про хороше і дає благословіння. Благословіння на хороше, на позитивне, на творіння. Ми дуже вдячні вам за те, що ви цю виставку представили для огляду. І щиро вітаємо вас із тими успіхами, які ми бачимо в картинах. Коли ти сказав, що це робота учнів, все, я занімів, тому що слів не було, що сказати. Це свідчить про те, Василю, що ти залишаєш після себе учнів. Це дуже важливо. Тому що коли майстер залишає після себе учнів, це говорить про те, що майстер був настоящий майстер. Я вітаю тебе з цим. Саме головне – це залишити після себе слід. Добрий слід. Тому що, коли людина залишає слід, його пам'ятають іще довго після смерті. Ти залишаєш після себе дуже-дуже хороший великий слід. Я за тебе радий. Всі ми знаємо, що написання ікони існують свої правила, канони, технологія виконання. І дуже приємно, що учні справляються з такими складними завданнями, адже ми бачимо ікони, які писали дітки. Це не просто це багатофігурні композиції, досить складні у виконанні. І те, що учні справляються, це дуже велика вам похвала, видно ту любов, з якою дітки малюють, тому що якби не було цієї любові до творчої праці, то не було би такої приємної, прекрасної виставки. Дякую. Я щиро вітаю вас. Волашт, наш донин влет. Сіс Марія, Христус ес абразуни, нашкий огод осемлет. Утворшен влет. Olyan realitás, hát az régen voltak, ugye, akikről most szó van, nem látom őket, de gondolom, hogy olyan hűen, olyan reálisan, olyan originálisan átadni azt az érzelmet. Дуже подобається цей фрагмент, подивіться, цей триптих. Я бачу тут самого художника. Може колись ще прийдуть і глядачі відмітять, що він заховався в тому людському натовпі.
Де живий ланцюг життя? Одні народжуються, другі ростуть, треті відходять, відмирають, а залишають яскравий сонячний слід на землі. Хтось будував, хтось створив, хтось навчав дітей, хтось писав, хтось малював. Подивіться, які райдужні тони сонячної повітря, душевної, духовної і фіолетові кольори високої божественного натхнення і Божого промислу. Знаєте, такі роботи, я завжди думаю, що ікона – це не лише сакральне мистецтво. Людина заходить у важкому стані в церкву і раптом зупиняється біля ікони і починає молитися. І відкривається якийсь внутрішній канал зв'язку з Всевишнім світом. Сьогодні день Святого Макарія Єгипетського. Це теж людина надзвичайно обдарована і талановита. Знаєте, не дарма, напевно, церква виховувала таких людей, які відтворювали красу Божу Велику, Пречистої Діви Марії, всіх святих. І ось дивлячись на ваші роботи, на роботи ваших дітей, відчуваєш той незримий зв'язок духовності, який передається від пращурів до попередників та лідер молодій генерації. Я дітей учу і сам ся учу робити ікони. Постоянно, з кожним роком це складніші і складніші ікони. Звісно, важка робота, але я можу згадати, вчора маленька дитина прийшла із яслів, привели із садика, тобто приводять її після садика до мене, як нульовий клас, щоб... Кулько тобі років? 4. А що знаєш? Я не знаю нич. Ну що, почнемо з чого? Будемо рибку малювати? Будемо. Так? Так. Хвостик. І крапочка, каже, око. Що, намалювали рибки? Що будемо малювати? Потятка. Давай потятка. Крило, крило. Головка, хвостик. А, добре, видите, ладно, Іванит, я знаю вже потятку малювати. І так далі. А то ті діти, що вже в мене 11 клас, або ну, 6 кончають у мене, в школі 10 або 11. Роблять такі ікони. А тут є всі хустки церкви, а тут є алтар. Там алтар дерев'яної церкви, видите, що я намалював. Дитина тут намалювала. Там є його любаска, там є і коруни золоті, а там є і знизу карта Закарпаття, де Опінтя розбуйничав, а зверху замки, котрі треба було грабувати. Це унікальна виставка, дійсно, бо ікони рідкісні взагалі у виставкових залах. Вони, по-перше, що дорогоцінні, по-друге, що такі от відміняються від обичних картин. Дуже вам щиро дякую. Вітаю від усіх наших художників, які сьогодні присутні тут. Саме головне мені бути художником. А педагог мій батько був, брат мій педагог, сестра моя теж педагог. Але після 90-го року, коли розпався Союз, практично багато художників залишилося без роботи. Не було з чого жити. І тоді я згадав про педагогіку. Спочатку раз відкрив гурток при школі, теж директор мій Цимбара був. Потім у 96-му відкрив при школі мистецтв оцю авторську художню школу, так як я вже член спілки художників СССР, потім Україна. Я при своїй майстерні відкрив художню школу. Ото як філіал школи мистецтв. І в тій школі помали з першого класу, набрав другий клас, третій, четвертий. Тоді 4 роки діти вчилися, робили диплом. А тепер 6 років. І хвала Богу, вже в мене кожен рік більше 50 учнів у 6 класах, бо більше не дозволяють. Бо там програма від 8 до 10 учнів у класі. У Севлюші дитяча школа мистецтв називається Бейле Бартока. А це буде у Хусті називатися Ласло Гайду.
Ну так моя школа так і називається Ласло Гайду, бо то власна, у власному майстерні, да. Але діло в тому, що Барток був музикант, ну, а й був. А той ще час покаже, хто буде ким. Моя школа, поки є в майстерні, мої власні майстерні, діти разом зі мною малюють, ліплять, ріжуть, скульптури роблять, так що ікони пишуть, так що то моя школа. Як ви думаєте, яка сама головна якість для художника? Без чого не може бути людина художником? Як і люба людина, то чесність, відвертість, чесність. Ну, для художника ще добре, який має фантазію. Все. Значить, працелюбство, працювати много треба. Вчитися постійно. Я тепер на пенсії, але я це учу постійно. Що я не знаю, десь книга знає. Зато треба любити книгу, а я закінчив поліграфічний інститут імені Федорова, так що я художник книги, я мушу книгу любити. Це моє і обов'язок. І практично все життя я збираю книги по мистецтву. Я 15 років проробив у Хусті у рекламі. Потім 10 років у Закарпатському художньому комбінаті. Монументальні роботи, розписи клубів, мозаїки, вітражі. Ну, а тепер мені вже добре, бо я сиджу у своїй майстерні, а до мене діти прийдуть, помалюємо, вони půйдуть, а я собі займаюся своєю творчістю. Про що мріє художник і педагог Ласло Гайду? Щоб мої діти мене перестріляли. У мене такі вже є. І Микола Деяк у Києві закінчив академію. Наприклад, Тетяна Булавська, відомий архітектор у Києві. Наприклад, ця Сіма Галина, він теж буде архітектором. Там Лідія Феденець, теж архітектор. Більше сотні мають вищу освіту, архітектурну, дизайнерську, художню, графічну, всякі. Так що, то мої діти. Його учні, як і мої, складали серйозну конкуренцію юним художникам Мукачівщини, Ужгорода, де є серйозні художні школи. На вашу думку, яка основна особливість, що відрізняє Ласло Гайду від інших художників? Ласло Гайду від інших художників, наскільки я знаю, бо я цьому не певний, що я дуже добре так знаю, що він якраз працює в іконописному жанрі. Це дуже добре, тому що це є духовність наша. Релігія, церква нічому поганому не учить, лише доброму. Це дуже відповідально. Це дуже відповідально, адже це і складна техніка, починаючи від приготування дошки, на якій пише Іван Іванович і його учні ці ікони. Там 12 стадій лише підготовки, ну, виконання ікони, 12 стадій. І через усі ці стадії треба пройти. Ну, це серйозна робота, дійсно, і вимагає дуже багато часу. Ну і друга особливість, я рахую, така, що роботи самого Ласло Івановича мають деякий декоративний такий характер, зміст. Його станкові роботи мають декоративне вирішення, що робить його роботи ще більш цікавими, я так думаю, так рахую. Так? Це друга його особливість. Ну, колорит дуже мені подобається. Саме краща робота – це та, яка тут є улочкою для мене, хоча й та непогана. Ну, ікони, звичайно, що це вершина, мабуть, творчості Ласла Івановича.